завтра відбудеться планове засідання комітету з питань нацбезпеки. Ми розглянемо всі необхідні правки, підготуємо цей законопроект до розгляду в парламенті. І в четвер, я планую десь після обіду, цей законопроект буде винесений і буде прийнятий. Я впевнений, що всі ті позиції, які висловлював Народний фронт щодо видалення пункту першого статті 7 про Мінські домовленості, згадка про Мінські домовленості дозволить проголосувати про це і, наприклад, політичній силі «Батьківщина», яка сказала, що саме це заважає їм віддати голоси. Ми прибрали цю заваду, і тому я думаю, що голоси будуть, і всі народні депутати, які розуміють свою відповідальність, віддадуть голоси за те, щоб визнати Російську Федерацію країною-агресором і забезпечити виконання державної політики щодо повернення тимчасово окупованих територій.